Ми в кожному будинку і на кожній вулиці створили комітети. Люди приходять із того набору, що є, але ми не запрошуємо їх в те, що ви зараз побачите, де нема нічого. Якщо йде якась поставка, ми формуємо набор, люди є учасниками формування набору, беруть і несуть до себе додому, до своїх людей, в кожну квартиру роздають. Тобто ми тут виконуємо роль просто попросити у вас, будьте добрі, дайте нам, допоможіть, ми даємо честь свою за те, що я його не з'їм, а воно дойде до людини, яка цього потребує. І це все, і заводимо цих людей. Отака форма у нас роботи. Ні, це не важкі. Це важкі. Це важкі. Нічого, з вами треба поліція ходити до нас на день. Это с Германии, да, турецкая организация. Вот тут у нас есть бургерные видите, финики, набор орешков, Конечно. соки, финики такие, мягкие. Это печеньки такие, тоже печенье. Здесь колбаса. А здесь как нутелла, вы знаете? Да. Да. Это тоже сладости. Это сладости, это печеньки. Это сыр фета запакованный. Да. Можно сделать? Такой. А теперь И теперь вот это. тут смотрите, это на кухню. 2 коробки, это у меня отдельно люди, капуста квашеная. Ой, спасибо большое. Она с Австрии приехала. Макароны. Такая. Теперь можно смело разделить на два. Вот, видите, нут. Правда, изюм 1 килограммовый. Тоже два. Это 2. Сахар. Вот такой. Здесь халва турецкая. Тахиная. Это мука, не буду вытаскивать. Томат паста. Это оливки. Масло. Да. Это получается сколько? 2 литра масла. И чай, видите, какая упаковка. Турецкий чай. То есть Ось вашу повноцінну допомогу від усього серця розказати, від кого це і що це. Розумієте, це така підтримка багата. Не тільки наявністю, а Максим. Це ж найкращі продукти, які їдять люди там. Розумієте, найкращі, їхні топові продукти.